Слава Ісусу Христу! Ми наближаємося до свята Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, і в нашій візантійській традиції, так само, як і в багатьох інших традиціях, йому передує особливий тиждень, тиждень, який називають тиждень страстей або Великим тижнем. В нашій традиції візантійській, яка бере свій початок із Єрусалимської церкви, цей тиждень має особливі богослужіння, впродовж яких ми роздумуємо над дорогою страстей і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Якщо подивитися на його структуру, то вона є досить простою. Передує цьому тижневі два дні – субота воскресіння Лазаря і день так званої пальмової неділі, або квітної неділі ми називаємо його в нашому обряді. Ці два дні слідують євангельській розповіді. Шість днів перед своїм воскресінням Ісус Христос прийшов до Марти і Марії і воскресив померлого Лазаря, який вже чотири дні перебував у гробі. І в традиції християнській ця подія передує воскресінню самого Господа нашого Ісуса Христа, говорячи нам про те, що Господь є паном смерті, Він є той, який дарує нам воскресіння, Він своєю силою воскресив Лазаря і своєю силою також воскресне із мертвих і нам дарує таку ж силу воскресіння. Відтак є неділя пальмова, неділя також описана ця у Євангеліях, коли Ісус Христос мав йти на свої страждання і воскресіння, Він увійшов особливим чином, пророчим чином у Єрусалим, на зустріч йому вийшли діти єврейські, які стелили одяг перед ним, і апостоли стелили одяг і співали «Осанна в вишнях». Ця неділя дуже контроверсійна є, бо вона показує мінливість людської природи. Сьогодні чи в цю неділю ми співатимемо «Осанна», а вже за декілька днів будемо кричати «Розпни його» разом із всіма тими, які Ісуса Христа розіп'яли. І будемо, звичайно, каятися в наших гріхах, якими ми щодня розпинаємо Христа. Після цих двох вступних днів є чотири дні тижня. Вони не дуже відрізняються від попередніх днів Великого посту. Богослужіння є ті самі. Зранку є утрення, ввечері літургія перечеосвячених дарів. Але цих кілька днів мають особливі теми, над якими церква заохочує своїх дітей розважати. Зокрема, в перший день, у понеділок, особливої уваги приділяється особі старозавітнього Йосифа. Йосифа, який є образом Ісуса Христа, якого брати продали в рабство, але ця продаж його в рабство обернулася на спасіння цілого ізраїльського народу, оскільки, як відомо, в цілій країні тоді настав голод, і брати могли повернутися до Йосифа і бути спасенними. І відтак перебувати в Єгипті якийсь час і вийти з Єгипту, так як Христос виводить нас із гріхів наших, які ми маємо, з нашого поневолення гріховного. Окрім цієї особи, Йосифа, в понеділок церква заохочує також до розважання над подією прокляття смоковниці. Це надзвичайно важкий євангельський текст, він дуже часто є незрозумілим. Христос приходить зі своїми учнями до смоковниці і, шукаючи плодів на ній, а пори на смокви ще не було, як говорить Євангеліє, він її проклинає, і ця смоковниця всихає. Дуже часто в літургійних текстах цей образ смоковниці застосовується, по-перше, до старозавітньої синагоги, чи радше до провідників старозавітнього народу, які ніби листям покрили себе приписами старозавітніми, але насправді, окрім листя, не приносили жодних плодів. Але передовсім це стосується також нашої душі, щоб за всіми тими подвигами постовими, які ми зробили, і за подвигами, які ми робимо впродовж цього тижня, готуючись до свята Воскресіння, ми не забули, що добрі діла, чесноти, які ми пробуємо здобути, є набагато важливішими за всі ці виконання різноманітних приписів, які ми собі поставили. Господь вимагає від нас плодів чеснот, а не виконання якихось приписів. В цьому суть цілого понеділкового богослужіння.
Відтак у Великий Вівторок особливою темою богослужбових текстів є роздуми над притчею про 10 дів. 10 дів, з яких п'ятеро були розумними, вони зберегли олію, вони чували, не спали і сподобалися зустрічі небесного жениха, увійшли з ним в чертог. І навпаки, діви нерозумні, олії не задбали, і олія в цьому випадку грецькою мовою «еліос» є співзвучна до милосердя, йдеться про милосердя. Якщо ми не здобудемо в своєму житті і в своїй душі милосердя, наші світильники не будуть здатними світити, її забракне, і ми не зможемо ввійти в цей весільний чертог, до якого Господь нас закликає в весільну світлицю. Ціла велика середа є присвячена роздумом над описами намащення Ісуса Христа миром, жінкою-грішницею, як ми знаємо про це з Євангелії, яка також робить свій відбиток на протиставленні цього жесту, також пророчого жесту, бо в літургійних текстах і в святоотцівських текстах під намащенням жінкою-грішницею миром Ісуса Христа мається на увазі його погребальне намащення. Власне, протиставленням є постать Юди Іскаріота, який зраджує Ісуса Христа. Бачачи жінку, яка виявляє до нього особливе милосердя, він відрікається від Христа і продає його, тоді як вона купує для нього миру і хоче його намастити. Взагалі, постать Юди і юдеїв, які хочуть розіп'яти Христа, буде постійно зустрічатися впродовж цих кількох днів. Богослужіння Великого Четверга звертають свою увагу вже на приготування до таїнства Євхаристії, до так званої тайної вечері чи останньої вечері. В західній традиції вона називається «Остання вечеря». В нашій більше акцент ставиться на таїнственну вечерю, яка буде святкуватися у четвер ввечері, це вже п'ятничний день, і цим богослужінням, святкуванням тайної вечері, омиванням ніг Господом своїм ученикам, варінням мира, є дуже багато різних інших богослужінь, починається так зване пасхальне тридення, Велика П'ятниця, Велика Субота і День Воскресіння Христового, який у нашій візантійській традиції і в традиціях інших східних і навіть західних церков святкується як один день, який поєднує в собі три дні – страждання, погребення і воскресіння Господнє. Слава Ісусу Христу!